Ну, що ж повертаємось друзі далі до нашої студії. Зокрема, поговоримо про те, як ми можемо протистояти ворогу, зокрема, протистояти в повітрі. Адже ця тема надзвичайно актуальна і. Е Ледь не щодня ми до неї звертаємось. І ось навчання українських пілотів за кордоном. Франція погодилась приєднатися до країн, які тренуватимуть наших військових льотчиків. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. За його словами, завдяки домовленостям із французьким колегою Еммануелем Макроном, коаліція сучасних винищувачів стає набагато міцнішою.